У цю гру, виявляється, можна грати вдвох. Збройні сили України атакували безпілотниками залізничну інфраструктуру Росії. Вночі були пошкоджені тягові та трансформаторні підстанції в Орловській, а також Курській областях. Пише про це телеграм-канал «База». Близько 23-ї години дрони атакували тягові підстанції, розташовані біля станції Понері та Свобода у Курській області. А через 15 хвилин атаці піддалися тягові підстанції, розташовані на перегоні Зміївка-Глазунівка в Орлівській області. На тому ж перегоні були атаковані і трансформаторні підстанції, пишуть російські пабліки. Ну, а губернатор Орловщини пише, що були пошкоджені начебто об'єкти енергетичної інфраструктури. Інформації про постраждалих не надходило. Крім того, російські телеграм-канали пишуть, що вибухи вночі лунали у районі Афіпського нафтопереробного заводу, який розташований у Краснодарському краї. У мережі з'явилися кадри, на яких чути хлопки, сигнали повітряної тривоги, а також мопедний звук, вельми схожий на гул іранських шахедів, які окупанти запускають по Україні. Міноборони Російської Федерації традиційно заявило про знищення та перехоплення за ніч 12 дронів, з яких 5 над територією Брянської області, 1 над Курською, 1 над Білгородською та 2 над Ростовською і 3 над територією Краснодарського краю. Окупанти використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами ЗАЕС. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони розповіли про злочини ворога. Підрозділи активних дій ГУР України здобули докази використання окупантами дронів на території захопленої Росією Запорізької атомної електростанції. Окупанти обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля 6-го реактора ЗАЕС. Звідти вони запускають дрони, а також з літа 23-го року тренують пілотів FPV-дронів. Цим займається так звана школа «Архангел», яка фінансується Головним управлінням Генштабу ЗС РФ, колишнє ГРУ. Також українські розвідники зазначили, що траєкторія польоту ворожого дрону пролягає над енергоблоками Запорізької АЕС у бік підконтрольних Україні Нікопольський та Марганецький громад, які зазнають постійних обстрілів. Представник ГУР Андрій Черняк розповів, що росіяни використовують ЗАЕС для запусків безпілотників, користуючись тим, що сили безпеки і оборони України не можуть завдавати вогню у відповідь у 1,5-кілометровій зоні довкола станції. Перелічені факти і докази – чергове свідчення злочинної та безвідповідальної діяльності держави-агресора Росії на окупованому нею ядерному об'єкті, яка може мати катастрофічні наслідки. Російська окупаційна адміністрація проводить примусове виселення жителів Голої пристані, Коханів та Гладків Херсонської області. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Окупанти проводять вивезення населення у відібраних зі шкіл та автотранспортних підприємств автобусах. Населення тимчасово розміщують у населених пунктах півдня Херсонської області та Криму, і приміщення, де їх тримають, спеціально переповнені та мають незадовільний стан, щоб продовжувати агітувати до переїзду в Росію, а чоловіків спонукати до постановки на військовий облік із подальшою мобілізацією до лав окупаційного війська. У повідомленні Центру національного спротиву додають, що вивезеному населенню окупанти забороняють збирати з собою будь-які габаритні речі, дозволяють лише ручну поклажу. Таким чином окупанти вивільняють домівки та квартири для розміщення російських окупантів, працівників російських адміністрацій та росіян, що бажають переїхати у визначені населені пункти.